Вечір добрий. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» пропонує підсумок подій другого робочого дня тижня поточного, вівторка 2 лютого. В студії з 8 ранку Павло Москальов. Я вас вітаю. І протягом наступних 20 хвилин ми будемо говорити на такі теми, про головне стисло насамперед. Нетерпимість до контрабандистів, максимальне наповнення бюджетів, спрощення процедур перевірок та оформлення товарів. Зустріч виконувача обов'язків миколаївської митниці Романа Криля із журналістами. Пастка посеред вулиці. Вечірня прогулянка може закінчитись несподіваним полоном. Експеримент Анастасії Чкалової. У міській лікарні швидкої допомоги завершують ремонт реанімаційного відділення. Як зміниться спектр послуг? Далі у випуску. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, ремонтні бригади таки розпочали відновлювати дах будинку по вулиці Образцова, 6. Тиждень тому тут покрівля не витримала ваги снігу та завалилась. Постраждалих, на щастя, немає. Мешканців 5 квартир на час ремонтних робіт відселили. Двоповерхівка зведена ще у дореволюційні часи та давно потребувала капітального ремонту. На даний час робітники будівельної компанії «Житлопромбуд-8», саме з нею департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір, звільнили горище будинку від шиферу, стропил, кам'яних блоків та проводять відновлювальні роботи. До кінця року, запевняють комунальники, тут з'явиться новий дах. Виконуючий обов'язки начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України Роман Криль, який обіймає цю посаду лише другий тиждень, заявив, що йому вже погрожують. Прошу, пряма мова. Мені все одно працювати з головками і з губернатором будуть ставлені, скажімо так, буде потрібна їхня підтримка в подавленні певних незаконних дій. Наприклад, я не соромлюсь сказати, що мені були погрози вже цього тижня. Фізичного плану тому подібне. Я поставив до відома це структурні підрозділи власної безпеки, структурні підрозділи СБУ, прокуратури. І впродовж теми. Нетерпимість до контрабандистів, максимальне наповнення бюджетів, спрощення процедур перевірок та оформлення товарів і транспортних засобів, прозорість діяльності власної структури. Такі основні принципи виголосив на зустрічі з журналістами виконувач обов'язків начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України Роман Криль. Новий керівник Миколаївської митниці на посаді з минулого місяця. Раніше працював у профільних структурах в головному офісі ДФС. Година спілкування з ним змусила декого з журналістів навіть поцікавитись, чи не вважає він себе ідеалістом. Моїм пріоритетом в роботі є, перш за все, це є боротьба з контрабандою. Я буду застосовувати всі можливі законні методи. Я повинен нести якусь лепту. Перш за все, наповнити максимально бюджет України, відповідно місцевий бюджет так само, і однозначно призупинити те, що було не так, скажімо. Минулого року обсяги експортних та імпортних операцій, проведених суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності на Миколаївщині, відчутно скоротились на 18,5% експорт та 33,3% імпорт. Тенденція, на жаль, загальнодержавна. Але водночас Миколаївська митниця виконала план минулого року на 99,8%. Вже непоганий результат. Але Роман Криль впевнений, найближчим часом план буде перевищено, оскільки є показники пожвавлення діяльності основних платників митних зборів в області. Ми можемо в кінці цього місяця якось зібратися, чи я вам там надам інформацію. Я вам просто обіцяю, що я план цей перевиконую на процентів 50 точно. Не через те, що я буду дерти зі всього бізнесу все, що можна, знаєте, теж не можна. Прийшов, воно знімає шапку, штани і все, бо треба бюджет занести. Це неправильний підхід. Підхід правильний те, щоб домовитися з бізнесом в плані законності і відкритості. Досягти своєї мети керівник Миколаївської митниці планує завдяки продовженню дерегуляції, спрощенню процедур оформлення вантажів і суден, що має сприяти збільшенню вантажопотоку через наші порти. До речі, Роман Криль відзначив, що широко розрекламовані колегами з Одеської області спрощення портових процедур запрацювали на Миколаївщині ще раніше. Але, мовляв, піар зробив свою справу. Деякі компанії навіть перенесли свої вантажі на порти Одещини. Щоправда, останнім часом чимало таких компаній виявляють бажання повернутися до Миколаєва. Докладніше про діяльність і плани Миколаївської митниці розповімо у програмі «Діловий вісник» в понеділок 8 лютого о 20:00. Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Президент України Петро Порошенко оголосив 2016 рік роком повітряних сил Збройних сил України. Гарант додав, що цього року заплановано реорганізувати та підвищити ефективність авіації. Насамперед, це розвиток навчально-матеріальної бази, генерація наукових ідей щодо розвитку повітряних сил, створення колективів, які будуть спроможними виконувати бойові завдання. Далі пряма мова. Особисто президент України багато уваги приділяє в цьому році питанням підвищення бойових спроможностей повітряних сил. Я особисто був присутній на Раді національної безпеки і оборони, де вирішилося питання. Мені дуже приємно, я дуже вдячний Верховному Головнокомандувачу, що він приділяє багато уваги і свого часу, і вважає, що для держави необхідно мати потужні повітряні сили. В цьому році ми так само підвищуємо рівень підготовки льотного складу. В цьому році плануємо оснастити повітряні сили новітніми літаками українського виробництва АН-148, що так само символічно, що підтримується іменно наш український військово-промисловий комплекс, який має всі потуги, всі змоги для того, щоб робити сучасні потужні літаки. З початку 2016 року керівники військово-морських сил Збройних сил України доволі часто створюють інформаційні приводи. Командувач ВМС Сергій Гайдук заявляв днями про відродження підводного флоту. Щоправда, йдеться скоріше про оренду чи купівлю іноземних човнів. Водночас на черговій нараді з питань розвитку вітчизняних військово-морських сил знову наголошувалось на продовженні будівництва новітніх кораблів. Про це сюжет наших колег із Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Майбутнє вітчизняного флоту обговорили під час круглого столу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Захід ініціювало командування військово-морських сил за участю керівництва Центру досліджень армії та інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес». Експерти дійшли думки, що розвиток флоту гальмує брак на державному рівні програмних документів, які визначили б цілісну систему дій, спрямованих на технічне переоснащення корабельного складу. І першим кроком у відродженні флоту має стати відновлення фінансування будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення. Насамперед, відновлення головного проекту створення корвету «Володимир Великий». Війна ця і протистояння з агресором можна вважати закінченим лише після того, як будуть повернені території окуповані. Тому без повномасштабного такого розвитку військово-морських сил України ці завдання виконати надзвичайно складно або навіть неможливо. Непокоїть доля національних військово-морських сил і директора компанії «Дефенс Експрес» Сергія Зурця. Безпосередньо, що стосується до позиції журналу, то ми приділяли значення розвитку військово-морських сил України, а зараз, враховуючи загрозу зовнішньої агресії і її поки що існування, це один з важливих складових нашої безпеки. Тому що не лише сухопутні війська, не лише авіація, а так само захист інтересів на морі залишається суттєвою складовою нашої життєдіяльності. Учасники домовились і надалі проводити консультації щодо найбільш актуальних питань розвитку озброєння і військової техніки. Пастка просто посеред вулиці. Вечірня прогулянка для жительки Заводського району завершилась майже двогодинним полоном. Дівчина застрягла у відкритому колекторі. Про небезпеку каналізаційну більше знають наші кореспонденти. Для Тетяни ця нічна пригода запам'ятається надовго. Поспішаючи, дівчина ступила просто у відкритий люк. Самотужки визволитись вона не змогла. Небайдужі перехожі викликали екстрені служби, але й надзвичайникам ледве вдалося звільнити жінку, аби не завдати їй шкоди. Переломів нету, там тільки ушиби в районі бідра, там ссадини, синяки і що температура просто ночі була вже. Якби серйозного нічого нету такого. Як зігрівалися? Чай приносили, люди бігали, чай приносили, одіяло давали, куртки давали. Сусіди Тетяни розповідають, що люки тут зникають постійно. Заради наживи важкі червоні диски цуплять і відносять на металолом. Городяни обурені і обіцяють боротись крадіями радикально. То, якщо б побачив, туди і сунув яму, і зверху люком закрив би. І стояв би, ждав, поки там щось скаже. Втім, крадії металевих кришок роблять лише половину роботи. Попит на такий злочин створюють пункти прийому металобрухту, які скуповують крадену комунальну власність.
Важкий каналізаційний люк, понад 30 кілограмів його ми взяли на користування в комунальній службі, аби перевірити на чесність пункти прийому металобрухту. Потрапивши до одного з пунктів прийому металобрухту, ми розповіли, мовляв, купіть люк, гроші потрібні терміново. Робітники в гаражах навіть не здивувались та взялись зважувати метал. По 2,30 берете у мене? Так, так. Скільки кілограм там? 45. Про те, що скуповування комунальної власності суперечить закону, чоловіки згадали лише тоді, коли ми попросили заплатити нам більше. Та вторгувати кілька гривень зверху нам не вдалося. Сколько? Я не вижу, сколько вы мне даете. А то спросит потом, давайте еще 100 дали, еще 3. 103. Зачем камеру включить? Да скажите, сколько килограмм? 45. А от побачивши приховану камеру, чоловік почав все заперечувати. Мовляв, люки вони не приймають, це незаконно. Ну ви же прийняли люк у мене. Ми не беремо люк. Ну ви мені дали денег 103 гривні. Що, ви не захотіли брати люк у мене? Люки ніхто не приймає. Без нашої згоди люк закинули назад у машину та спробували відібрати гроші. А за що вам гроші треба повернути? Щоб я вам віддав. А чого ви мені дали гроші? Ви ж за люк мені дали. Я вам не віддав, ви забрали назад його. Ви ж мені за люк дали 103 гривні. Втім, правопорушників впіймали на гарячому не лише ми. Активісти з громадського формування «Кордон» вже понад рік намагаються перешкоджати незаконній діяльності пунктів прийому металобрухту. Через прокуратуру, через суди пытаемся добиться ихнего закрытия, потому что практически все точки, такие вот мелкие, они все нелегально. Их нет документов ни на территории, ни на землю отвода, ничего нет у них. Поставили крапку у цьому экшені поліціянти, яких викликали активісти. Мы приехали, зафиксировали факт правонарушения, после чего вызвали следственно-оперативную группу. А сейчас приедет следователь, приедет участковый. Експеримент довів, що людське здоров'я подекуди і життя залежить від ланцюга злочинів. Поки є попит на крадене комунальне майно, буде і пропозиція. Втім, можна хоча б постфактум попередити можливий нещасний випадок. Якщо ви помітили відкритий каналізаційний колектор, позначте це місце. Анастасія Єчкалова, Руслан Іванов, Наталя Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. У міській лікарні швидкої медичної допомоги завершується ремонт реанімаційного відділення. До кінця тижня реставроване приміщення здадуть в експлуатацію, а завдяки цьому тут надаватимуть повний спектр медичних послуг, без залучень спеціалістів із інших лікарень. Міська лікарня швидкої медичної допомоги була заснована ще за радянських часів як терапевтичне відділення. Тоді вона вміщувала до 250 хворих. Сьогодні ж кількість ліжкомість значно більша. Але це, стверджують лікарі, зовсім не йде на краще пацієнтам. Це наша біда, це наша боль, наші сльози, тому що хірургічні відділення знаходяться в приспособленому поміщенні. Палаты по 8 человек для хирургических стационаров – это, конечно, неприемлемо, но выхода у нас нету. Есть штатное расписание, есть количество коек, которое должно быть в отделениях, поэтому приходится считаться и с этим. Сегодня лекарня має 7 відділень та с десяток допоміжних служб та лабораторій. Тут працює понад 900 людей, які в змозі вчасно надавати комплексну допомогу постраждалим. Одне із таких – хірургічне відділення номер 1. Саме тут наплив хворих зараз найбільший. Після свят, як правило, йде до загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, особливо панкреатити, холециститити, це жовчокам'яна хвороба, яких є дуже багато по місту хворих, і порушення діяти сприяє загостренню цих всіх захворювань, і тоді звертаються хворі. Зараз лікарня майже повністю відремонтована. Через впровадження реформи децентралізації влади до медзакладів висувають нові вимоги, але фінансувати зміни доводиться спонсорам. Оновлюється обладнання, працівники постійно підвищують свою кваліфікацію. В одному з наступних випусків ТНН ми розповімо про трудові будні працівників цієї лікарні. Ми проводимо цілу добу із бригадою швидкої медичної допомоги. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Новини економіки. Споживачів смачної продукції Баштанського сирзаводу побільшало на мільйони. Підприємство почало експортувати свою продукцію до Китаю.
Перші поставки молочних смаколиків з України до Піднебесної розпочалися ще наприкінці минулого року. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики. Загалом ветеринарні сертифікати на експорт молока та молочної продукції до Китаю наприкінці грудня минулого 2015-го отримали 4 українські підприємства. У січні нинішнього і ще 2, у тому числі і Баштанський сирзавод. Підприємство експортуватиме сухе молоко, молочну сироватку та сир. Збільшити потужність Южноукраїнської атомної електростанції дозволить затверджений Кабінетом міністрів України проєкт реконструкції системи технічного водопостачання. Відповідне розпорядження було розміщене на урядовому сайті. Як повідомляють у прес-службі Кабміну, реалізація проєкту дозволить зняти обмеження потужності АЕС, адже на даний час охолоджувальна здатність Ташликського водосховища недостатня для повної роботи станції. Як прогнозують експерти, після виконання всіх робіт на АЕС, кількість додаткової виробленої електроенергії в рік становитиме близько 2,5 мільярдів кВт-годин. Вартість будівельних робіт та обладнання, що передбачені проєктом, становить майже мільярд гривень. Зазначимо, що вартість попереднього аналогічного проєкту уряду, що був затверджений у 2005 році, становила лише 205 мільйонів гривень. Другого лютого виповнився рік з дня трагічної загибелі талановитого українського співака, лідера групи «Скрябін» Андрія Кузьменка. Нагадаємо, 2 лютого 2015-го Андрій Кузьменко загинув у дорожньо-транспортній пригоді у Дніпропетровській області. В столичному палаці спорту 6 лютого відбудеться концерт-реквієм, присвячений цій трагічній даті. Захід відбудеться на прохання друзів Андрія Кузьменка і за погодженням з його родиною. Музикантів, які виступатимуть під час концерту, організатори оголосять пізніше. На згадку про фронтмена гурту «Скрябін» в центрі Одеси відкрили стіну пам'яті. В місті Луцьку у рекреаційній зоні «Сіті Парк» відкрито пам'ятник Кузьмі. Згідно із указом президента України Петра Порошенка, Кузьму Скрябіна Андрія Кузьменка нагороджено орденом за заслуги. В пам'яті мільйонів українців Андрій залишиться як талановитий артист, світла і добра людина, чий девіз завжди був – змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. До речі, сьогодні у Миколаєві також відбувається День пам'яті і концерт-реквієм, присвячений Андрію Кузьменку. Там працює моя колега Катерина Лисюк. Отже, завтра в інформаційних випусках телевізійних новин Миколаївщини ми вам запропонуємо матеріал. Погодні прогнози від Бабака. Сьогодні одні із найпопулярніших традицій Сполучених Штатів Америки, в якій це звірятко визначає погоду, виповнюється 130 років. У цей день спеціально призначеного бабака дістають з нори та спостерігають за його поведінкою. За американською традицією, саме від нього залежатиме, чи є надія на ранню весну. Якщо звірятко не бачить свою тінь та залишає свою хатинку, то скоро прийде весна. Якщо байбак побачить власну тінь та заховається назад у нору, очікується ще 6 тижнів зими. Статистика твердить, синоптичні прогнози байбаків справджуються не завжди. Однак у проведенні відповідних урочистих церемоній задля розваги народ собі не відмовляє. У деяких містах США та Канади в День бабака організовують фестивалі, присвячені місцевим пухнастикам-метеорологам. Україна теж має своїх бабаків. Спеціально призначені тваринки пророкують погоду у Харкові та Львові. І користувачів мережі інтернет зворушила дружба новонародженого поросяти із кошеням. За 5 днів відео із тваринами переглянуло більше 200 тисяч юзерів. У мережі набуває популярності відео маленького порося у сукні 19 століття, яке цілує кошеня. Як йдеться у підписі під відео на YouTube, активісти врятували новонароджену свиню Лору зі скотобійні та принесли до притулку, де вона змогла отримати другий шанс на життя. За неї доглядали з любов'ю та піклуванням. Тепер Лора потоваришувала з кошеням, і вони стали кращими друзями. На відео Лора цілує та обіймає улюбленця. Сплять вони також разом. Ось такими були події вівторка 2 лютого, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, щоб, не дивлячись на прохолодну погоду за нашими вікнами, у ваших оселях панували затишок, спокій і тепло. До зустрічі в ефірі.